Доброго дня, вас вітає Калинівка, Київщина. Я хочу вам відзняти просто наш сьогоднішній парк. У нас досить холодно сьогодні і дуже мало людей, які вийшли просто, щоб прогулятися. Ось такі у нас одинокі верби стоять, чекають на весну. До речі, до весни залишилося 11 днів. Подивіться, яке небо. Небо сьогодні незвичайної краси. І я так розумію, що це щось означає, мабуть, до морозу. Є люди, які відпочивають. Дуже гарно, засніжено, дихається дуже гарно. У нас чудовий парк. Хто живе далеко від нас, ми раді вас вітати завжди в нашій Калинівці, в нашому українському музеї старожитності. У нас є прекрасні два собори, які ви можете теж відвідати. Дуже гарно, красиво в нас завжди є де відпочити, зустрітися з друзями, поговорити, помилуватися, просто відпочити душею. Ось наш фонтан, який зараз відпочиває, а увечері тут прекрасні ілюмінації, які просто зашкалюють своєю красою. Дякувати Богу і всім тим людям, які прикладають зусилля, щоб наша Калинівка ставала дедалі все кращою і кращою. У нас дуже гарно, у нас такі гарні алейки. Правда, вони зараз засніжені, і місце для фонтану поки що в нас теж лише сніг, але майданчик пустує, дітки гріються по домівках, але все рівно дуже гарно. Хто любить природу, хто любить відпочивати, я просто вам показую, що і навіть можете послухати. Ви чуєте, як крипить сніг? А ви ж знаєте, що як крипить сніг, то це до чого? До морозу. Для тих моїх друзів, які не чули ніколи, як крипить мороз, будь ласка, під ногами. Сніжок просто рипить. Це на мороз, на морозяний день або ніч. Ось ми ще так пройдемося, ми ще поглянемо. Може, ми когось побачимо, запитаємо, чи подобається йому погода. Погода просто супер засніжена. Через декілька тижнів тут все розтане. І ось це відео буде нагадувати любителям зими про цю прекрасну засніжену зиму 2020-2021 року, яка принесла нам дуже багато снігу, яка принесла нам багато казки. Гарної такої, чудової. Ми повертаємося, тому що дійсно нікого немає. Немає тишина, поодинокі люди проходять по своїм справам. Дуже гарно, прекрасно. Ось така наша Калинівка. З кожним разом вона стає все красивішою, все мальовничішою і гарнішою. Дійсно дуже холодно. Я вам хочу сказати, руки мерзнуть без рукавиць абсолютно, хоча я ж вам кажу, до морозу я відношуся дуже позитивно. Такої ожеледиці явної ще немає, не слизько, але морозець дуже порипує. Ще раз навожу вам на парк, щоб ви ще раз полюбувалися цією зимовою красою. Ось тільки в нас снігу нападало. Ну, я вам хочу сказати, досить багато. Він йшов якимись такими перервами, але досить багато його нападало. Надіюся, я вам змогла показати наш парк. Всього доброго. Я вам бажаю всього самого гарного. Щастя вам, квіточої долі. Будьте здорові. І головне, бережіть один одного. Я вас люблю.